Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Вже двоє людей померли в лікарні від травм внаслідок ракетної атаки росіян по Кривому Рогу. Ще 15 дістали поранення, серед них родина. В понеділок, близько 23 години, росіяни вгатили по місту Іскандером-М. Ракета влучила у триповерхівку. У місті ж значні руйнування. Частина постраждалих нині в лікарні. Сьогодні у Кривому Розі оголошено День жалоби. Докладніше в наступному матеріалі. Це перші кадри після ворожої атаки. Приміщення охоплені полум'ям, а стовп диму підіймається на десятки метрів. У момент удару ворожим «Іскандером» по спальному району Кривого Рогу Надія разом із родиною була вдома. Всі вже спали, коли від потужного вибуху здригнулася триповерхівка. Вогонь вмить охопив територію, адже був пошкоджений підземний газогін. Балконна рама повністю накрила чоловіка, а чоловік мене накрив. Це ми вибиралися, газ, звуки, крики, ну, дуже тяжко. Двері дуже вздулися, ми не могли вибратися. Я передлагала чоловіку, кажу, давай стрибати. Він каже, ні, здали МЧС. Одного чоловіка медики врятувати не змогли. У нього була тяжка відкрита черепно-мозкова травма. Сьогодні стало відомо про смерть другого чоловіка. Медики до останнього боролися за його життя. Поранення голови і нижніх, верхніх кінцівок. Масивної крововтрати не було, але важкий стан обусловлено черепно-мозговою травмою. Нині у стаціонарі четверо пацієнтів. У них мінно-вибухові травми, перелами та осколкові поранення. Та їхньому життю нічого не загрожує. У Сергія різані рани. Спали звуки, стекла полетіли. Меня от руку. Мужская вена така. Шили там. Зелень тяжелих і вообще всіх, хто нуждається. Там зашивати. Пошуково-рятувальна операція закінчилася близько третьої ночі проти вівторка. Російська ракета побила майже 40 житлових будинків, медичні та навчальні заклади, автомобілі, гаражі, а ще частково зруйнувала житлову триповерхівку. Саме на неї припав основний удар. Триповерховий на два під'їзди будинок частково зруйнований. По ньому зараз буде проводитись експертиза, так по закону. І потім, якщо експерти визнають, а скоріш за все, ну, похоже, що це так буде, да? Дом непридатним для життя, ми будемо виплачувати людям кошти на покупку нових квартир. Так це не державна програма, це наша міська програма. У місті розгорнули штаб допомоги. Там, зокрема, приймають і заявки на матеріальну допомогу. Загалом із початку осені по Кривому Рогу росіяни здійснили 8 ракетних ударів та вбили 10 місцевих жителів. Христина Ванголіускайте, Денис Сінегін. Факти СТВ. Єдині новини.